Що надихнуло Пікассо на створення кубізму? Для чого насправді вигадали кредитні картки? Яку зброю визнали найпопулярнішою у світі? І з якого винаходу розпочався розвиток комп'ютерних технологій? 101 предмет та 101 вид зброї, котрі змінили історію людства. В документальному марафоні «Хісторі» «Речі, що змінили світ». В суботу о 16:30. Тільки на Мега.